Для зміни порядку призначення керівників великих важливих державних підприємств урядовці розподілили всі 3374 установи на дві частини – великі і всі решта. Процедура по всім остальным, которые не подпадают под перечень больших, будет являться, что линейное министерство, отраслевое министерство, которое отвечает за эту компанию, будет назначать независимую комиссию, которая будет выбирать кандидатов из множества потенциальных. Великими визначаються компанії з активами, що перевищують 2 мільярди гривень, або її оборот вищий за 1,5 мільярди. Сьогодні таких компаній в Україні 62. Кандидатів на керівництво ними відбиратимуть профільні міністерства за допомогою незалежних комісій. Ця комісія із від 2 до 5 кандидатів буде вибирати одного і пропонувати це на Кабміні, тому що по постановленню Кабінету міністрів ключові компании госсектора, генеральные директора будут утверждаться уже на кабинете министров. Это один из первых шагов по улучшению корпоративного управления. Конечно, все государственные компании в дальнейшем нужно корпоратизировать, чтобы у них были стандарты корпоративного управления, которые существуют на Западе. Корпоратизація як на Заході передбачає створення наглядових рад, запровадження Інституту незалежних директорів і таке інше. Що ж до критеріїв відбору керівників найбільших державних компаній в Україні, то, за словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, уряд планує залучати найбільш фахових людей, які здатні вивести ці компанії зі збитків, провести відповідні реформи в ключових державних монополіях і показати, що в Україні застосовується новий метод управління державними компаніями. Саме державні компанії є частиною загальної корупції в країні. Основні потоки йдуть через ці компанії, і це повинно бути припинено. Постанова уряду передбачає публічний номінаційний комітет. Кожен, хто бажає, може звернутися з своїми пропозиціями щодо участі в конкурсі, подати своє резюме. І ми публічно будемо проводити конкурс на керівника відповідної кожної крупної державної компанії. Арсеній Яценюк також повідомив, що постанова уряду про проведення конкурсного відбору керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки передбачає створення публічного номінаційного комітету. До його складу увійдуть 5 міністрів економіки, фінансів, інфраструктури, вугільної промисловості та агрополітики. І ще 5 членами цього комітету стануть незалежні експерти.